Провести літні канікули в мирній атмосфері, де панує гарний настрій та квітучість природи, можна у Мукачівському центрі позашкільної освіти. В центрі відбувся урочистий захід, який організувала благодійна організація фонду «Гідність». Дітлахи мали змогу прийняти участь у різних розважальних майстер-класах та познайомитися з різновидами тварин та рослин. Це павлонія. Павлонія повстиста або райське дерево. Листочки у них серцеподібної форми, гілочки досягають довжини до 6 метрів. Дуже цікаве дерево, дуже міцне дерево, гарно горить і дає гарно тепло. Сьогодні у нас проходить захід, приурочений Дню Конституції та прийдешньому Дню молоді. Будуть проведені 5 майстер-класів. Це буде майстер-клас вишиванка, майстер-клас по виготовленню патріотичного браслету, туристична смуга перешкод. Також будуть майстер-клас по виготовленню закладки патріотичного характеру та інші розважальні ігри. Відвідати центр може кожен бажаючий. Цього року особливу увагу приділили внутрішньо переміщеним особам. Для батьків-переселенців було запрошено психолога, який надавав важливу у цей час підтримку. Ми запрошуємо сюди багато діточок, так як і наших вихованців, так і дітей внутрішньо переміщених із окупованих територій України, для того, щоб трошки подарувати їм радість, любов та щастя. З ними будуть їхні батьки, з батьками будуть проводити роботи психологи, також трошки для того, щоб розгрузити психоемоційний стан батьків, і також будуть представники волонтерського руху. Благодійний фонд «Гідність» влаштував захід, щоб подарувати радість всім, хто цього потребує. Волонтери прикладають чимало зусиль, крім гуманітарної допомоги, надають ще й моральну підтримку. Гідність – це потужна сила самоорганізації та допомоги. І ось тому саме так назвали благодійний фонд «Гідність». Підтримуємо не тільки гуманітарною допомогою, ми стараємося їх підтримувати морально. Ми даємо їм душевну допомогу. Ми любимо з ними поговорити і ми любимо, щоб вони посміхалися. Не тільки роздавати продуктові набори, але і якось підняти морально-емоційний стан дітей, батьків. І взагалі вся наша діяльність відбувається за підтримки американського благодійного фонду «Разом for Ukraine», також за підтримки французького благодійного фонду «Ukraine the Cure». Звичайно, я не можу не відзначити нашого засновника благодійного фонду Олександра Валерійовича Шаврова. Центр працює круглий рік. В навчальний період тут знаходиться близько 20 педагогів, які займаються з дітками гуртовою роботою за різними напрямками. На літній період, коли починаються шкільні канікули, складається окремий план розваг, який не менше подобається дітлахам. Так як захід приурочений до Дня молоді та Конституції, до активних розваг додали патріотичну частину, де діти могли власноруч виготовити вироби на українську тематику та інше. Тут мені добре. Ми робимо вітрячки. Мені тут весело повністю. А от що я робив? Нам дуже подобається, ми ходимо на різні екскурсії. Були у замку Паланку, нам дуже сподобалося. Та разом з бібліотекою, теж на заняттях, ми їздили у Чинадіїво, дивилися, там дуже гарна була природа. Тут дуже краєвидно і мені більше всього подобається, те, що тут дуже полюбляються усі, хто приїхав з того боку України. Подобається, в принципі, все. Так, це те, що нас возять, це дуже якось, як нас гостять. Батьки за проведений захід теж щиро вдячні благодійному фонду «Гідність». Адже діти були зацікавленими та активними. За один день в дендропарку можна дізнатися про різноманіття рослин, занесених в Червону книгу, та навіть деякі з них побачити. Також особливістю даного заходу є те, що розваги проводяться на свіжому повітрі в приємній лісовій атмосфері. Для мене, як для мами, особливо важливим та цінним є ось такі дні, коли дитина може бути цілий день на вулиці, в такому чудовому парку, спілкуватися з природою, з тваринами. Це екскурсії, на яких ми вже були, це і ваш Мукачівський драматичний театр, це вистави дитячі, дорослі, на яких ми з нею буваємо і які нам допомагають трошечки відволіктись від того, що зараз відбувається. Я дуже вдячна фонду «Гідність». Дуже дякуємо організаторам за такий захід. Гармонійно поєднані всі рослини, зібрані в одному місці. Затишно дуже і приємна атмосфера.
Приуроченим заходом до Дня молоді та Конституції відвідувачі задоволені отримали багато позитивних емоцій, як батьки, так і діти. Дорослі змогли насолодитися природою та захопливістю дітей до нового, а малеча спробувала себе в майстерності власних рук та дізналась багато корисного.